Андрій Єгоровичу, вітаю ще раз. Продовжуємо нашу бесіду на актуальні Пане теми. Пане, Руслане, дякую за терпіння, за те, що вислуховуєте мої думки. Дякую. Багато що я дізнаюся нового, Да, Тому це цікаво. я Думаю, що і мені, як тому хто ставить запитання, тим, хто чує нас в ефірі або потім в Ютубі, буде дивитися. Зараз ми перебуваємо в такому етапі, фазі. Коли е, багато процесів треба починати ледь не спочатку. Фактично, от багато церков, багато організацій, е, е, органів влади, навіть вони входять в новий етап, в новий сезон, нову фазу свого служіння. Е, я думаю, що щось подібне, мабуть, і у вас це пов'язано з різними причинами. Звісно, це війна суттєві корективи вносить, це велика кількість імміграції людей з України, в тому числі з церков. Усіх, я думаю, що з вашої в тому числі. Це фактично початок нового такого ну, повністю незалежного етапу вашого служіння, коли ви вже не пов'язані з, з Ригою, Латвією, з новим поколінням. Е, які, от ви так само це відчуваєте, що це, це новий сезон? Чи все ж таки ні? Ви плануєте продовжувати робити те, що робили, просто масштабніше, фундаментальніше, ефективніше? Як ви відчуваєте? Дивись, що головне, от е, я зрозумів це з спілкуванням е, з людьми, е, які в християнстві досягли дуже багато. Ну, наприклад, з пастором Йонгі Чо, наприклад, з багатьма членами СВСД ради. ради директорів міжнародного зросту церкви. Я побачив одну таку рису у них у всіх. Вони дуже так стараються не втратити фокус. Фокус свого служіння. І я зрозумів, що це головне. Тому що фокус служіння це наша ціль, це наша мета, до якої ми йдемо, до якої ми прагнемо. І дуже багато церков, в тому рахунку, і харизматичних, які втратили цю мету. Втратили під впливом чогось. Uh -huh. Вплив. Давай про вплив. Вплив може бути різний. На нас впливає все. На нас впливає ситуація в країні. На нас впливає, наприклад, наступ ЛГБТ. На нас впливає ну це вже uh -huh. на твою адресу, да? ти цим займаєшся, ти борешся з цим, слава Богу, за це. Да? На нас вплинув дуже сильно коронавірус. Uh -huh. На нас впливає війна. Ага. А, на нас впливає політика, теж впливає. Да? На нас впливає добре життя, гарне життя. Ну, коли ми можемо їздити на машинах, відпочивати в Турції там, десь, або в Єгипті, або там ще десь. Да? у нас це теж впливає. Да? Головне от не втратити мету, не втратити фокус. От цього я навчився у всіх, оцих поважних людей. Да? Для мене мета залишається та сама, і якщо казати про мету, нічого не змінилось. Вона у мене була 10 років тому, 20 років тому, і зараз вона залишається та ж сама мета. У мене нема іншої цілі, крім спасіння людей. Все інше це є. Методи, способи, все інше це. А... Механізми. Що важливо? Не змінити а, механізми і не поставити їх за ціль. Наприклад, провести людей в політику це важливо. Угу. Важливо. Але це ж не ціль. Ціль, що вони там будуть робити. Да. Гарне прославлення в церкві. Це ціль? Ні. Це засіб. Прославлення дає атмосферу, uh -huh. дає помазання, в якому люди повинні спасатися. Репцентр це ціль? Ні. Мені зовсім не подобається ця назва. Але це засіб, а ціль наша – спасіння людей. Uh -huh. а, От коли кажуть, боротьба з ЛГБТ, да? ну це боротьба, це, це, це гарно, що є люди, які з цим борються. Да? А є вже, е, є вже спосіб досягнення сердець залежних від ЛГБТ, ідей людей. Да, людей, які живуть у гріху. Так. Оце буде ціль, щоб вони були спасені. Якщо вони будуть спасені, вони почнуть свідчити про те, що це було невірно, вони на когось вплинуть і це змінить е, картину. Я хочу тримати фокус завжди. І я вчу всіх інших. Люди, навіть зараз війна, ми допомагаємо армії, допомагаємо. Але ціль наша не змінилася. У нас немає іншої цілі. Знаєте, коли кажуть, а от війна закінчиться, то давайте ми цю ціль відкладемо кудись в бік. Uh, і будемо займатися тільки війною. Ні. Ми не будемо займатися війною. Ми будемо займатися спасінням людей. Хоча війною ви багато займалися. Хоча війною ми зараз. займаємося. У нас зараз вже вісім капеланів, три бригадних, бригадних, інші батальйонні. Це саме капелани не волонтери, які з мандатами, а ті, ті, з мандатами, з мандатами да, да. так звані ну, Штаті. Да. Інших капеланів у нас дуже багато. Uh -huh. Я не знаю, там у нас сотня, uh -huh. це точно є. Да. Такі, які на громадських засадах допомагають, їздять. От буквально кілька днів тому дивлюся, наш капелан Євген, поїхав в Авдіївку і поставив в центрі Єлинку. Їжаков. Yeah. <laughs> ну, я кажу, ти ж ти ж. Это, тоді військових не пускають, як тут не заїхав. Принести каже, свято в Авдіїв на першу лінію фронту. Ночі можна там одна година там, якось проїхати, через цю годину не стріляють, там якось можна проїхати. От такі люди. Да? Mm -hmm. Таких людей дуже багато. У нас десь біля 600 людей служить в армії. Mm -hmm. І от вісім капеланів з мандатами. Там ще є кілька капеланів, які очікують мандати теж. А є... гроші витрачаєте, так? Ну, Армія. Знаєте, я не робив ніколи зборів да, таких, що от збираю на те, збираю на те, збираю на те. Але ті гроші, які я mm. ну, міг акумулювати да, від себе, да, я витрачав їх і продовжую витрачати. І от зараз ну, я порахував на 40 автомобілів, я витратив 200 тисяч доларів. Це, 40 автомобілів. це мої особисті гроші. Це я продав машину мою, потім я. Проповідував в різних країнах світу і в Південній Америці, і в Північній Америці, і в Кореї. Uh -huh. І ну, люди мене благословляли грошима. Я все це витрачав на те, щоб допомогти нашій армії, продовжуємо допомагати нашій армії. Ми, ми розуміємо цю ситуацію, яка зараз в країні, продовжуємо допомагати людям. Які е, зараз в підвалах сидять там десь в Великій Новосілавці чи десь Вавдіївки. Ми продовжуємо це все робити, але нам не, на, ми не, не, не можемо змінити ту ціль, яку Фокус нам установи. поставив наш Господь Ісус Христос. Все, що ми робимо, воно, воно повинно виходити з цієї цілі. Тому ціль спасіння людей. Якщо ми кажемо про спасіння людей, то це учні, учні. Спасають людей учні Ісуса Христа. Uh -huh. Якщо учні, це школа. Якщо школа це навчені люди, люди, які йдуть в служіння. Якщо в нас є люди, які йдуть в служіння, це значить, що ми можемо відкривати нові церкви, ми можемо посилати місіонерів. І це той рух, який я б не хотів би приривати, щоб він далі все рухалось і йшло далі, далі, далі. І ми Могли розповсюдитись, І моя ціль дуже проста. Нам треба як можна більше людей привести до Ісуса Христа, як можна більше підготувати пастирів, лідерів, служителів, відкрити нових церков. Коли я зрозумів, що ми втратили 100 церков в Росії, а я це зрозумів. Мені Бог показав, що треба штурмувати Європу. І зараз ми штурмуємо Європу, і там будуть спасатись люди. Там люди будуть приходити до Бога. і Вони вже приходять до Бога, і все рухається так, як воно потрібно, щоб воно рухалось. А скільки зараз церков в вашому спілкуванні? Я розумію, що зараз певні міграційні процеси ще тривають, але ну, все ж таки у нас, у нас десь які, до 200 церков. Які до 200 церков це от після війни, після того як від нас вийшли, там церков п'ятнадцять, mm -hmm. навірно. А, значить, ну от десь так залишилось 200 церков зараз. Ну вийшло ж 100 церков з Росії. Ну да. ви ж розумієте а, про основний фокус спасіння людей, який за вашим досвідом в служіння в Україні є основний найбільш ефективний спосіб у вас? Чи правильно розумієте, що це діяльність того, що ми називаємо центрами реабілітації для наркозалежних? Мабуть, це найефективніший спосіб, інструмент. Що ще? Ну, по-перше, потрібно мати фокус не на всіх підряд, угу. а на тих, хто цього потребує. Слово Боже, Євангеліє, приймається людьми, які мають якісь проблеми. Да, з цим, гостро потребує. З цим ми повинні погодитись. Тому, мій, мій фокус це бідні люди. Це люди, які потребують сьогодні Бога в своє життя. Ісус прийшов для бідних людей. Він сказав: Дух Господень на мені, Він помазав мені пропов... проповідувати бідним людям, бідним людям. Чому Він так сказав? Це перші слова. Помазання дається для бідних. Тому бідні будуть зцілятися зцілюватись, бідні будуть звільнятися, бідні будуть е, мати переродження своє, і бідні вони зміняться. І це не значить, що вони залишаться бідними на все життя. Вони потім стануть багатими і теж будуть допомагати бідним змінити своє життя на краще. Це основна ідея Івангеля. Тобто це реабілітаційні центри, але зараз в тому числі гуманітарна все можна, благодійна робота. Все можна тобто, конкретно я, я намагаюся інструменти. Це гуманітарна ну, інструментів робота інструментів Дуже переселенці. багато, так. Да. Зараз і діткам ми допомагаємо. Діти сім'ї. І бідним людям, і соціальна робота велика ведеться. Я ну, домашні групи, їх ніхто не відміняв. Ми працюємо у нас в нашому об'єднанні більше тисячі домашніх груп, де ми. Люди вчать, проповідують, де люди зростають, є, є така система наставництва, і через наставництво ми теж людей приводимо для, до Бога. Тобто дуже багато різних інструментів, які ми використовуємо для того, щоб люди е, прийшли до Бога, отримали спасіння і стали частиною церкви Божої. Чи можна зараз констатувати, що знову в церквах, принаймні у ваших церквах, на загальних недільних богослужіннях? Стало каятися знову багато людей як раніше. Чи, чи це все ж таки не є ще такою тенденцією? Ну, у нас каялись люди завжди. Ну, наприклад, в Харкові, в середньому, оскільки ну, зараз не є. Я скажу так, Руслан, що і до війни угу. у нас багато людей приходило до спасіння. Угу. Тобто, на заклик в кінці служіння виходили завжди, ну, десятки мови. Виходили кажучи, десятки так. людей завжди. Да. Да. Чому? Тому що. Люди приходили через реабілітаційні центри. Також ми працювали з бідними людьми. Бідні люди відкриті ну, да. для Бога. Да, в такі часи Христа було це типово. Багаті люди закриті для Бога. Да, тому що ну, вони мають на що надіятись в своєму житті. Бідні люди не мають на що надіятись. Тому зараз особливо ми бачимо багато людей, нужденних, які не мають нічого. Які Переживають якусь біль, якісь горе, якесь страждання. Їм нужен Христос. І люди приходять, і зараз, звісно, більше приходить. Тому в мене є ну, така надія, є таке, таке бачення, що зараз ми використовуємо цей час, щоб відкрити як можна mm. більше нових церков. церков. Зараз ми провели дві конференції в Європі, в Берліні, в Варшаві. І я скажу так, є. Є люди, які будуть будувати церкви там, ці люди є, і я їх там побачив, я в них вірю. Я бачу, як вони прагнуть служити Богові від там, де вони знаходяться. І я гадаю, що все буде добре. Е, про відкриття нових церков. Е, зараз багато пасторів, єпископів вони стикнулися з тим обставиною, що багато служителів, в тому числі важливих служителів, вони. Виїхали з України, іноді навіть з ними припинилися з різних причин стосунки, але вони змінили місце життя, місце проживання, спосіб життя взагалі. Хто ті люди? І питання виникло: хто буде відкривати нові церкви? Хто буде пасторами в цих церквах? Де набрати необхідну кількість старших служителів, духовно достатньо зрілих? Які і мають відповідні людські якісті характеристик характеристики щоб взяти пасторське служіння? От який у вас механізм вашому брасти ну, союзі сам, об'єднання саме головне? От підготовки пасторів має саме головне скільки після покаяння має пройти час це навчання. Навчання. Як це відбувається по цьому? Людина школа. повинна навчатись, От навчатись, навчатись, навчатись. Я раніше казав, якщо ти вчився на біблійній школі, то ти вже можеш не навчатися угу. на біблійній школі. А зараз я так дивлюсь. А, іноді я сам вчу і починаю розуміти, що через 20-ту біблійну школу я зрозумів те, чого я не розумів раніше. Да? Тому. Людина, яка хоче служити Богом, і вона повинна стати учнем Ісуса Христа. А це значить навчатись завжди, читати книжки, багато молитися, мати практику посту, вчитись на біблійній школі, вчитись на місіонерській школі. Біблія каже, що учні вони завжди перебували в слові. Перебувати завжди в слові. Це навчання. Ну, тобто це індивідуальне це навчання. духовне життя. Так. Таке. І це перший етап, це навчання. Другий етап ну, звісно, людина повинна бути більш-менш вільною для служіння. Якщо ти працюєш по 14 годин в день, в тебе нема ні понеділка, ні, ні неділі, ні суботи вихідних, то звісно, ти не можеш служити Богу. Це більш вільна людина повинна бути, яка могла б мати вільний час для служіння. Далі, ну це бажання людини. Ми, ми, ми дивимося на людей, які хочуть, які бажають служити Богові, які кажуть: Я піду, я зроблю, в мене є бажання, я на молитві, я приймаю участь, там допомагаючи в церкві щось роблю. Ну, от такі критерії. Ну, звісно, ми дивимося в Біблію. Чоловік одної жінки, ну, це ну, людина. Моральні критерії, моральні критерії теж. Ніхто не відміняв, ми на них дивимось. Звісно, коли ти працюєш з людьми знизу, да, з бідними людьми, з залежними людьми. Ну, Їхнє життя понівечене дияволом дуже сильно, дуже там багато різних проблем у них в житті, багато таких ну, негарних речей, які приходиться виправляти дуже довго. Знаєте, Важко з такими людьми. З ними важко, але там і слава Божа є, і диває, я лише уявляю, це важко насправді. Бо все ж таки минули людини з певним спосіб життя, який був до покаяння він безсумінних, хоча б частково впливає потім на те, як він звершує служіння в церкві. Тому тут старшим єпископам, служителям треба докладати багато зусиль для того, для того щоб це атісати, як то говорять, і воно працювало ефективно. Але найчастіше, от ви, ви бачите людину, і о, вам здається, що, що він може бути пастором. Да, ви підходите, запропонуєте, посилаєте, тобто, це. Ми попередній бесід говорили це, про структуру. Це, це воно, воно, так Чи не, воно просто воно органічно, так. воно так не працює. Людина спочатку там, вона десь бере там домашню групу, потім вона ділиться на цій домашній групі, вона стає сотником, або вона там починає реабілітаційний центри. Тобто фактично той, у кого вже воно, воно виходить, вже, вона да, вже працює, або вже людина з чогось виходить. Так, Неможливо, що ти от добре виглядаєш, і сім'я в тебе добра, mm -hmm. давай ставай пастиром. Да? Такі люди, вони нічого не. Ну, потрібно брати людей, які можуть показати якісь діла, mm -hmm. показати якісь досягнення. От. Ви сказали, що ця людина має бути більш вільною, ніж людина, яка багато працює там 10-12 годин на роботі, знаходиться або в бізнесі. Чи можемо ми з цього зробити такий висновок, що. Люди більш вмотивовані індивідуальним фінансовим або е, кар'єрним успіхом, вони менш вмотивовані займатися церковним служінням, чи е, постійним служінням, я маю на увазі. Чи тут немає прямої кореляції між цими твердженнями? Е, знаєш, тут от е, кожен повинен для себе виявити якісь цінності. да. От е, я пам'ятаю, я працював на мобілевій фабриці, а потім. Мене переманили в кооператив, Кажуть, будеш заробляти там тисячу рублів, там, півтори тисячі, ну, тоді ще рублі буде. Uh -huh. І я звільнився з фабрики, там я заробляв 350, там десь так. Пішов на кооператив, пішов туди працювати. В той же самий час я почав їздити до Першотравенська проводити тут служіння. Uh -huh. Я їздив вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Я їздив п'ять 6 днів в неділю я їздив. Маючи основну роботу. Маючи основну роботу, да. так. тим більше це була така робота фізична. І вони мені кажуть: кажуть, слушай, ну, щоб заробляти великі гроші, ми значить, приходимо на 8 ранку і десь до 9 вечора ми працюємо. У mm -hmm. нас вихідний тільки неділя, інших вихідних у нас нема. І от якщо ти хочеш багато грошей заробляти, то будемо так працювати. Я кажу, слухайте, дивіться, я так працювати не буду. Я буду працювати кожен день з 8 до 5. Угу. В 5 мене тут уже не буде. Вони кажуть, так ми так нічого не заробимо. Я кажу, послухайте, а, за мною ви заробите. І дійсно, ми перейшли на нормальний графік. Ми працювали з 8 до 5. Субота-неділя в нас були вихідні. Ми почали заробляти більше грошей, ніж вони заробляли до того. Через вашу позицію і інші змогли відпочивати. Ну, тому що інші. я дуже фаховий столяр був. Але позицію свою я озвучив, тому що вам треба встигнути доїхати до Першотравського кажучи. Я закінчував роботу. Сідав на автобус, приїжджав додому. Переодягався, йшов на автостанцію. Угу. Це займало десь е, година, ну, годину. Да. Да. І в 6 я вже сідав в автобус на автостанції, їхав до Першотравенська годину. Да. От А сьомій починалося служіння. Я проводив служіння, о 9 воно закінчувалося, а десятій я сідав на автобус, їздив назад, і так було кожен день. Це позиція. Угу. Якщо ти вибираєш служити Богові, ти будеш служити Богові. Якщо ти не вибираєш це і ти кажеш, ні, ну мені потрібно робити там, робити там, робити mm -hmm. там. Особливо це стосується людей зараз, які за кордоном, так. Да. Mm -hmm. Ну щоб заробити гроші, можна собі 10 робіт взяти. Ну, 20 да. робіт взяти. Ну так люди працюють. Ліміту немає. Ти можеш так люди працюють, так. Да. З ранку до ночі. І на служінні не залишається фактично. Нічого не залишається, вони кажуть, ну підождіть, ви ж бачите, у мене тобто в мене проблеми. Вава ваша логіка полягає в тому, що служіння на часу, часу на служіння не буде ніколи, поки сама людина покар не вирішить, не вирішиш, що воно їй треба. Поки ти час. не вирішиш, і це не, це не важливо. Яка там у тебе робота mm -hmm. і хто там у тебе керує тобою? Це не важливо. Якщо ти вирішив, що тебе, тобі потрібен час для служіння Богові, у тебе буде цей час. Mm -hmm. Якщо ти це не вирішив... То в тебе його ніколи не буде. Ти завжди будеш заклопотаний, зайнятий. В тебе ніколи не буде часу, не що. Ви згадали про європейські країни, що от рух в той бік активізуєте зараз, особливо після того, як фактично були втрачені контакти. І не лише контакти, фактично можливість звершувати служіння там в Росії, до вас було багато церков через війну. Що це за ідея, концепція, стратегія по Європі? Це для українських біженців переселенців Хто старше служить ну, я... познай... країни? Познайомився з одним єпископом Дагом Хьюардом Мілсом. Угу. Це людина з Гани. У нього така велика церква в Акрі, але в нього 6 тисяч церков. Да, він відомий тим, що величезна кількість по містам і... одного разу він мені каже, каже. Давай з'їздиш по моїм церквам в Англію і в Сполучені Штати. Угу. Ну, кажу, добре, радий з'їздити. Я приїжджаю в Англію. 111 церков в Англії. Угу. З кого вони, хто там в них? Значить, в цих церквах всі африканці. Бо Материнська церква в Африці. Всі африканці. Да. Більшість людей це Ізгані люди. Угу. В Сполучених Штатах те ж саме. В Юар теж саме. Я подивився, я зрозумів, що а чому ні? Чому люди не з можуть, всюди зараз. А чому не можуть бути церкви, які складаються з діаспори? А чому ні? Угу. Тому ми будемо відкривати церкви там, де є українці. Угу. В кожній країні світу. Але ми не зупинимося на цій цілі тільки. Ми будемо притягувати людей, які живуть в цій країні. Які ще не були в церквах, ви маєте, які на увазі невіруючими. Не І да? вже угу. зараз у нас є на реабілітації поляки. Угу. Слава Богу. Тобто центр реабілітації навіть в Європі вже почали. Це працюють, так. Да. Є поляки, є вже люди, які спілкуються на, на руках поки що. Ми там показуємо, як що, але вони починають розуміти нашу мову, ми починаємо розуміти їхню мову, приходять поляки, приходять нормальні люди. І ми не зупиняємося на цьому. А тенденція така, що да, де є українці, там будуть церкви. Тобто ви не настільки чекаєте їхнього повернення в Україну і у ваші церкви, як на їхній основі створення церков там, де вони зараз знаходяться? Ну, дивіться, Десь когось, когось ми чекаємо, хтось може і повернеться, хай Бог їх благословить. Але е, основна проблема в чому? Е, є люди, які ніколи не повернуться. Угу. І це факт: вони ніколи не повернуться. І. Е, ну, Одна із причин, да. у когось вже нема домівок, у когось да. вже нема міс... причини, місця, да. де жити. Окупація. І якщо, наприклад, все те, що там, ти жив, зруйноване під окупацією, і тобі вибирати, чи жити, наприклад, десь там в Дніпрі або в Запоріжжі, або там у Львові, у Львові, чи жити, наприклад, в Празі, ну, людина може вибрати жити в Празі. Ну, хай живе, а що ти зробиш? Тим більше ми йдемо в Європу. І те, що українці розсіються по Європі ще більше, uh -huh. чим вони розсіяні зараз. Це факт: Коли закінчиться війна, коли ми війдемо в Європу, uh -huh. українців, які будуть працювати в Європі, буде дуже багато. Ну, цей шлях пройшли і центрально європейські країни. Всі коли країни вступили, пройшли, да, да. Тому це достатньо типово. Ну, заробітна плата в Румунії 500 євро, а в Бельгії 3,5. Uh -huh. І румуни, маючи Трьповерхові будинки в Румунії, yeah, да? yeah, в їдуть в Бельгію, знімають на три сім'ї маленьку квартирку і там працюють і заробляють гроші. Що ти з цим зробиш? Ти з цим нічого не зробиш. Ми вступаємо у 2024 рік. Ви маєте якусь. Якусь картинку або візію, розуміння того, як, як воно буде в 2024 році. Я маю на увазі, от у нас в країні. Чи для вас це, в принципі, вже не цікаво, і більше ви концентруєтесь на тій справі, яку от ви зараз робите. І оце пріоритет номер один. Ми маємо змиритися з тим, що ми не можемо планувати довгостроково. І оце наші нові реалії. Ну, знаєте, пане Руслане, це ж. От... Хотілося б мати якесь пророцтво, угу. щоб там були сказані слова з бажано. І що от в так, на такий час, на такий день, все закінчиться і все буде добре. І ви ж пам'ятаєте спочатку нашого друга Арестовича, який три місяці казав, що ось ось, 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 зараз, все, вже, все, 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 все. Потім контрнаступ чекали. Да, потім казали, ну от контрнаступ і потім усе, да. І казали, казали, і пророцтва були, багато пророцтв було. Одне з пророцтв було, я мав присутність у Сполучених Штатах. Про 8 грудня, здається, про 8 що грудня, так? Да, що от все, от 8 грудня uh -huh. все зміниться, все. І ну, дійсно, ми чекали, у нас навіть піст був, пізбук, да, uh -huh. що щось зміниться. Пророцтво, до речі, це непогано. Воно людей якось ну, заставляє трохи. Ну, напрягтись, да? і чекати, ну, да. і молитись, і да. там якось ну, щось робити для того, щоб це все наблизити. Але я сприймаю ситуацію такою, яка вона є. Угу. І я не хочу якісь такі речі планувати там, під мир або під війну. Ми плануємо свою діяльність. Ну, Таку, як вона є зараз. Під поточну реальність. Під поточну реальність, да? Да, нічого. Нічого там особливого не очікуючи. Да, ми розуміємо, що війна ця, вона може бути довгою. Ми це розуміємо. Ми це розуміли раніше, ми це розуміємо і зараз. Колись у 2014 році почалась війна, і теж всі казали, от от воно закінчиться. А Потім ага. все перейшло в таку стадію, що і війна була, і життя було. Ага. Да? Зараз ми бачимо, що, мабуть, те ж саме стається: і війна, і життя. Ідуть паралель, паралельно. Ну, ми будемо далі рухатись в тому, в ми, чому ми рухались. А ціль дуже проста. Знаєте, от зараз ми побачили, що за ці два роки війни дуже багато людей прийшло в церкву. Новий, дуже багато. Да. І а, вони не розуміють того, чого розуміли люди, які були вже давно в церквах. Нам треба їх навчати. І чим більше людей ми будемо навчати, тим краще. Тому наші плани в цьому році, щоб у нас на біблійній школі навчалось 10 тисяч людей. Це наживо в Харкові і в онлайні всюди, в онлайні, я так розумію. В онлайні, так. Да? Да. Ну, наживо, там, стільки-стільки вийде. А, далі ну, 100 церков ми ще відкриємо. Тобто ви собі ставите ціль 100 церков ціль, В Україні і за кордоном. В Україні і за кордоном, так. Я гадаю, виростуть наші реабілітаційні центри, угу. от, тому що залежних людей стає все більше і більше. А те, що наша, наша влада прийняла закон про канабіс, да, на жаль, це відкриває відкриває ще більше можливостей для можливості, наркозалежності. Да. Тому ми будемо працювати так, як ми працювали і. Зараз є такі гарні тенденції, знаєте, от те, що ми там розірвали стосунки з Латвією, з Ригою. Знаєте, це з одного боку, вроді, як ну, якась трагедія, а з іншого боку, ну, все частіше лунають ці слова, що центр керівництва церкви повинен бути в тій країні, в якій вона знаходиться. І це так і повинно бути. Ми українська церква угу. і наше керівництво в Україні воно не повинно бути десь в іншій країні, воно повинно бути в тій країні, в якій вона знаходиться. І я гадаю, це вірно. Це добрі речі. Нас прийняли зараз в Протестанську раду наше об'єднання. А Наше об'єднання при... ви залишаєтесь в раді? Ну, Звісно, звісно, міжцерковна рада то святе. Uh -huh. Нас прийняли в Раду при Міністерстві оборони. Uh -huh. Тому ми маємо можливість отримувати і вже отримали мандати, для... мандати на наших капеланів, капеланів да. На нашу церкву. Конкретно вже на церкву. Да. Так. Ну і є такі думки, знаєте, на майбутнє. Якось більш узагальнити назву нашого об'єднання. Uh -huh. Що я маю на увазі? Uh, є Баптистська церква, є П'ятидесятницька церква, є Адвентисти Сьомого Дня. Uh -huh. да? І я гадаю, що нічого поганого не буде, якщо ми будемо, станемо uh, харизматичною Євангельською церквою України. Ну, це прямо ми зараз. Чуємо в ефірі ледь не новину, сенсацію. Ну, ми обговорюємо. Да, це. Процес... Ми це, ми це рішення, обговорюємо, да. цього рішення ще такого остаточного нема. Ми обговорюємо. Чому ми обговорюємо? Тому що хочеться мати якусь таку більш загальну, Універсальну, назву, да. яка б могла вмістити в себе різні церкви. Да. Ну, Наприклад, церква нове покоління в Дніпрі да, одна, а коли їх 50. Ну так, да, тобто це церкви можуть по-різному називатися, але бути частиною, бути от, частиною одного, одного об'єднання. Об Тому ну, ми зараз про це говоримо, про це розмірковуємо, як це вірно зробити. Але ну, плани дуже великі, цілі дуже великі, і я вірю, що в нас є майбутнє. Одна із моїх цілей це побудувати таку структуру, яка б працювала без моєї участі. Це моя ціль. Е, та, звісно, мене завжди питають, а ти там, тебе перевиберуть. Е, можливо, я б не оці всі проблеми, то вже б мене переобрали б на когось іншого. Mm -hmm. да. ну, зараз така, такий час проблем, треба деякі речі вирішити. Але я гадаю, що ми побудуємо таку систему, як, в якої керувати мож, зможе. Кожна людина достойна, яку виберуть. Uh -huh. Ну, Наприклад, як це в адвентістів, як це в баптистів, да? як це зараз в пісятників, Да? От Був Михайло Степанович 20 років. І я розумію, чому він був 20 років. Через те, що ну, була досить складна ситуація. Він. він, він Багато зробив для становлення пісянського руху в Україні. Він мені сам казав, що за його часи кількість церков виросла вдвоє. Ну, це його, це його праця була. Але система головна не Михайло Степанович. Да, Тому працювання. Михайло структура. Степанович підійшов в сторону, вмісто нього став Анатолій Казачок, да? і вся структура працює, і вона буде працювати. І знаєте, це важливо, щоб люди в церквах вони не прив'язувались до особистості, щоб вони прив'язались до самої церкви. Розумієте, різниця угу. бути прив'язаним до церкви і бути прив'язаним до особистості. Католики не ходять в церкву в тому, що папа римський хороший або поганий. Зараз більше кажуть, що поганий, але це правда. Але вони все одно вони ходять в церкву, церкву да. тому що вони розуміють, церква більше, ніж папа Чи Римський. Папа, да. Розумієте. Так повинна бути. Система тіло Христа, воно більше, чим пастор, або Папа Римський, або апостол, або ще хтось. І нам потрібно побудувати таку систему. Нам в країні побудувати таку систему потрібно, яку б не, не могла змінити особистість. Розумієш, така система, що навіть вибрали президента, щось він там не розуміє, але така система вона працює. І президент підкоряється цій системі. Ну, фактично, так просто історично складається, що от нові харизматичні церкви вони, от лише зараз підійшли до необхідності. Вирішити як далі, да бо півсядники все ж таки вже понад 100 років баптисти, там ну, під чотириста років. Давай скажемо чесно, не всі підійшли. Ну можливо, не всі підійшли. Да, от ви от деякі вас... відійшли, підійшли і відійшли назад. Бо ось багатьох питань, да як далі? Хто далі? Звісно, що приходить вік триває, люди змінюються, і заміна якась має відбуватися. І дійсно зараз вже церкви, вони принаймні рано чи пізно мені здається, харизматичним церквам. Якщо не всім, то більшості доведеться дійти от до того, про що ви зараз говорите, все ж таки, що буде після нас, як воно далі буде працювати після нас. І е, тому цей досвід, яким ви ділитесь, мені здається, він є цікавим, в тому числі для харизматичних церков, інших об'єднань і, і інших спілкувань. Дякую дуже, Андрій Ігорович, за цю велику тривалу розмову, е, ретроспективно, нинішню і трошки футуристично про майбутнє. Ось які ваші побажання віруючим церковне покоління, чи як ви будете надалі називатися на Новий рік в Україні і в різних країнах? Ну, шановні мої брати і сестри, по перше, хочу сказати пану Руслану велике дякую за цей час. А, наступний рік, 24-й, ми з єпископами після тривалої молитви посту прийняли рішення назвати роком служіння. І моє побажання дуже просте. Я б хотів, щоб кожна людина в нашій церкві вона знайшла своє служіння в тілі нашого Господа Ісуса Христа. Знайди своє місце там, займайся тим служінням, яке Бог тобі довірив. І коли кожен з нас буде мати якесь служіння, буде робити якесь служіння для Господа, я гадаю, тоді церква буде розвиватися, рости. Тоді ми будемо змінювати наш світ, проповідуючи Слово Боже, приводячи людей до Ісуса Христа. Нехай вас Бог благословить! Всім вам здоров'я, миру, радості. І, звісно, всі чекаємо з нетерпінням, коли буде перемога. Амінь!